Зараз вивчаємо поки що безпрецедентну можливість мандату ОБСЄ. Виявляється, вони мають право вводити своїх миротворців, але ніколи в житті такого не робилось. Але формально і юридично це можливо. Ми не заперечуємо. Головне, щоб там були готові. Миротворцы ОБСЕ в Донбассе. Что думаете? Ну, це певна зміна попередньої риторики, коли говорили про миротворців Організації Об'єднаних Націй. Я так розумію, що перейшли до ОБСЄ, до розгляду цієї можливості, через те, що все ж таки простіше це організувати, ніж в масштабі Організації Об'єднаних Націй. Ідея сама по собі, абсолютно непогана. Про неї можна і треба говорити. Тому що якщо це буде... Но мы можем доверять ОБСЕ? От тут питання в тому, які конкретно країни будуть представлені в складі цих миротворців. Врешті-решт, така ж історія була і з миротворцями ООН, коли там почали говорити. Ми ж пам'ятаємо, як Лукашенко обіцяв, що я скільки завгодно військових миротворців білорусів можу поставити, вони можуть тут бути, захищати, патрулювати, контролювати. Головне ж питання, яку сторону вони будуть прикривати. Мы же понимаем, что в большей степени финансируется ОБСЕ Российской Федерации. И насколько серьезно там пророссийское лобби? Так, лобі там достатньо серйозне. Ми це бачимо по моніторингових місіях, які їздять на Донбасі. Ми ж прекрасно знаємо, що тільки виникають якісь ескалації конфліктів, ОБСЄ днем з вогнем не можна зустріти. Вони зникають. З'являються вже потім. Вони, м'яко кажучи, не реагують на дуже багато провокацій, які є з боку російських військ, терористичних угрупувань. Тому з довірою тут не все дуже добре. Але з іншого боку, якщо Україна детально прокроково розробить цей план, пропише, які країни безпосередньо будуть приймати в цьому участь. Тобто ті, як зараз, знаєте, модно чи не модно казати, червоні лінії, за які ми не готові переступити, мені здається, що ця ідея, вона є абсолютно нормальною для дискусії.